Зіпсованих продуктів не буде. Міністерство оборони вилучає сухпайки, поставлені минулого року. Термін придатності в них не сплив, але пакування було пошкоджене. У такому вигляді набори придбав Департамент ресурсних закупівель. Його розформовують. Про постачання якісних харчів для військових і хто ним займатиметься, буду говорити з Дмитром Кліменковим, заступником міністра оборони України. Він з нами наживо. Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю, героям слава. Перш за все хочу спитати, ці зіпсовані сухпайки, наскільки великою була ця партія і чи вдалося з'ясувати, чому профільний департамент закупив їх у такому вигляді? І тепер хто нестиме відповідальність? Так, я підтверджую. В одній партії було 500 тисяч пайків. Контракт на їх постачання був підписаний в жовтні минулого року. Тобто більше року тому. Уклав його Департамент ресурсного забезпечення, пайки закупили без перевірки контролю якості. Тобто цей етап в департаменті просто проігнорували. Зараз пайки знаходяться на складах Збройних сил України. Їх не видавали військовослужбовцям. До нас звернувся командир однієї з військових частин, ми одразу відреагували. Що з'ясувалося? У частині наборів пошкоджене було пакування з джемом, попри те, що термін придатності продуктів ще не вийшов. Зараз ми вилучаємо зіпсовані сухпайки, ми вже зв'язалися з постачальниками щодо їх заміни. Стосовно тепер відповідає на питання долі самого департаменту ресурсного забезпечення. Його ліквідовують. Керівник, який здійснював підписання договорів на постачання цих сухпайків, наразі фігурує у кримінальних провадженнях, зокрема і з іншими звинуваченнями. До цього, хочу пояснити, скажімо, один заступник міністра оборони координував розробку закупівлі та контроль якості. Тобто, це так, знаєте, сам ламаю, сам чиню. Наразі ці функції розсереджені у різних заступників. До сфери відповідальності департаменту ресурсного забезпечення входили всі рішення щодо закупівель міністерства, перелічу їх. Це визначення кількості, вартості та процедури закупівлі. Це створювало безумовно корупційні ризики. Наразі функції департаменту розподілені між різними підрозділами, департаментом політики закупівель та агенцію закупівель у сфері оборони державного оператора тилу і департаментом планування. Саме така система розподілу і делегування відповідає натівській моделі, і ми саме робимо ще один крок назустріч приєднання до Альянсу. Пане Дмитре, хочу тоді уточнити. Ви сказали 500 тисяч сухпайків. Постачальником домовилися, що він замінить. Це мається на увазі, що ми не будемо повторно закуповувати і платити гроші? Чи все ж таки можете назвати ту суму, яку втратила держава? Дивіться, закуповувати і продовжити закуповувати по цьому контракту, звісно, нічого не буде. Суму я, на жаль, зараз назвати вам не можу з міркувань, тому що йде слідство. Як тільки все це буде закінчене, громадськості і всім буде повідомлено результати цього інциденту. А ви сказали за якість і буде розподілено. Тобто, якщо один заступник пропустить, то інший перевірить якість. Чи все ж таки це буде цей державний оператор тилу, теж на ньому є зобов'язання, що він має якість продукції перевірити? Саме так. Давайте я поясню, щоб було зрозуміло. Закупівлею тилового майна буде займатися окреме державне підприємство – Агенція закупівель у сфері оборони. Державний оператор тилу. До речі, за свої послуги вона буде отримувати 0,4% від ціни контрактів, однак не більше 250 мільйонів на рік. Для чого? Це для забезпечення операційної діяльності. Наприклад, щоб взяти на роботу доброчесних відповідальних менеджерів, це нормальна західна практика, згідно корпоративних стандартів. Агенція буде закуповувати для Збройних сил України їжу, речі, бронежилети, каски, пальномастильні матеріали. Орієнтуємося на 100% постачання від українських виробників. Головний критерій – якість та конкурентна ціна. Один із підходів які агенція застосовувати до закупівлі харчування, це буде розділення закупівлі на товарну та сервісну складову. Сервісна полягатиме в тому, що формувати партії та розвозити їх по місцях доставки. А про товарну розповім на прикладі з харчуванням. В майбутньому агенція буде розбивати закупівлі за категоріями, за каталогом. Наприклад, молочні продукти зможуть постачати одні компанії, хліб і інші компанії, а м'ясо та рибу взагалі треті. Тобто ми відкрили закупівлі для компаній, які спеціалізуються в конкретній галузі. Досі такі підприємства не брали участі в тендерах, адже не забезпечили постачання усіх 409 найменувань. Новий підхід дозволить забезпечити чесну конкуренцію в рамках кожної категорії та вищу, відповідно, якість продукції. Закуповувати харчі за таким принципом агенція буде все за кошти 2024 року. На калорійність порції та перелік товарів це ніяк не вплине, тільки покращиться якість. Зараз агенція розбудовує штат, вони готуються виходити на торги, вивчають ринок, компанії, потужності учасників, історію їхньої діяльності, це дуже важливо. І вже на наступному тижні агенція презентує нові підходи до забезпечення Збройних сил України. І тоді, от нині у Міністерстві оборони активно працює служба внутрішнього аудиту. Які ще порушення, якщо виявили? Що це за порушення? Так, підтверджую. Ми координуємо роботи з департаментом внутрішнього аудиту. Лише за останній квартал там встановили фінансові загрози втрати понад 10 мільярдів гривень. До дисциплінарної відповідальності та матеріальної відповідальності притягнуто понад 300 осіб. Ну, ось такий масштаб. Питання щодо притягнення до інших видів відповідальності вирішується. Чекаємо на результати внутрішніх аудитів, аби передати їх до правоохоронних органів. Ну і минає 100 днів, як у міністерства новий очільник. Які напрямки роботи залишаються найпроблемнішими, найскладнішими на цій ділянці? Ну, я завжди не використовую таке слово сполучення «проблемні напрямки», але я кажу завжди так. Є напрямки, які вимагають більше зусиль. Багато зусиль йде на ті напрямки, де є, звісно, корупційні ризики. Як був приклад з департаментом ресурсного забезпечення. До речі, на його ліквідацію йде багато часу. Реформи вимагають найбільше зусиль. І ще більше зусиль, щоб їх закінчувати. Не тільки починати, але ще й закінчувати реформи. Нові правила і підходи. І разом з реформами треба безперервно забезпечувати потреби Збройних сил України. Це головний пріоритет. Коли я, скажімо, прийшов на посаду, що я відразу помітив, що всі толові закупівлі зосереджені в руках одного департаменту – ресурсного забезпечення. Тобто, саме тут і підраховували орієнтовну вартість закупівлі, і проводили закупівельні процедури, і приймали рішення про укладання прямих контрактів. Зараз ми вже все ці повноваження розділили. Тобто, задача нової команди Міноборони – забезпечити своєчасне постачання ефективного озброєння та якісного тилового майна. Ми запустили нову систему закупівель, яка вже показала перші результати. Наприклад, як будуть здійснюватися закупівлі. На першому рівні буде департамент політики закупівель, який був створений згідно стандартів НАТО. Вони відповідатимуть лише за формування політики закупівель, координацію фінансової діяльності агенцій та розробку нормативно-правових актів у сфері закупівель. Переходимо на другий рівень. В нас з'явився новий заступник міністра оборони Віталій Половенко. Він займатиметься комунікацією з тилом Збройних сил України, коригуватиме списки товарів для закупівель, визначатиме пріоритетність та вираховуватиме орієнтовну вартість. А ось безпосередньо закупівлями, наприклад, тилового майна, буде займатися окреме державне підприємство Агенція закупівель у сфері оборони, державний оператор тилу, про яку я вже говорив. Тобто їжу, речі, бронежилети, каски, пальномастильні матеріали – усе це закуповуватимуть вони. За схожим принципом буде побудована закупівля і озброєння. Відтепер безпосередньо функції закупівель, озброєння будуть передані безпосередньо від Міноборони до державного підприємства Агенція оборонних закупівель. На цю структуру покладені усі летальні, тобто озброєння, боєприпаси з закупівлі, за аналогією з Державним оператором тилу, працюватиме і Агенція оборонних закупівель. Агенція оборонних закупівель вже розпочала контрактування усіх оборонних договорів. Перший результат – вдвічі зменшились терміни розгляду комерційних пропозицій. Тобто ми підвищили оперативність, що під час війни дуже важливо. Крім цього, агенція напряму контрактується з нашими міжнародними партнерами. Вже використано біля 98% бюджету 2023 року за цим напрямком. Для зручності агенція запустила власний сайт, де будь-який постачальник може подати власну пропозицію, тобто ми йдемо до цивілізованого керування, до цивілізованого управління. Яка наша мета? Це стратегічне планування. Ми повинні мінімізувати закупівлі за принципом тут і зараз, знаєте. Міноборони має закуповувати, наприклад, зимову форму влітку, а літню взимку. Таке планування покращить, звісно, і якість, і вартість, і, відповідно, нова структура закупівель допоможе нам забезпечити Збройні сили України постачанням всього, що необхідно. Пане Дмитре, дякую за таку докладну розповідь і за те, що знайшли час з нами поспілкуватися, відповісти на мої запитання. Про роботу Міністерства оборони ми говорили з заступником міністра Дмитром Кліменковим.